Ну что ж, поляки, до Люблина нарешті в'їхали відноски американські Магонце Вальчич. І варто мені ще дивіє становисько нормальних націоналістів польські, нормальних народовців. На якісь кільканаще обчахов, здегенерован чахов, які причиставляємося тему в'язду американців. Jest pan za wojną, tak? Okupantów pan tutaj wzywa. Go home! Dobra, idź człowieku stąd, idź stąd. Człowieku, jesteś... Ale, nie, rób, ale człowieku, to są goście, tak? Witasz gości? Gości? Okupanci! To są okupanci! Ty naucz się historii, człowieku. Okupanci! Naucz się historii. Hey, sir! Musisz wrócić do szkoły i poczytać sobie coś. To chyba pan powinien iść do szkoły. Białej róży. Który zdolny podjąć walkę przeciw rzekomych, nierzekomych, wiarojatnych, niewiarojatnych, ale mogący bądź w jakiej chwili napaść, napadnąć na Rzeczpospolitą. Ja się nie dziwię z pseudonarodowców, z różnych kurwilnych Mikke, z różnych braunów antypolskich, z różnych antyakowskich węgrzynów, antyrajdów katyńskich i reszta. Jak można dozwolić nawet kibice, jak oni mogą dozwolić, żeby takie obciachy łazili po ziemi lublińskiej, polskiej, starożytnej polszczyźnie i wybrzmiewali i wydrzazgali takie bzdety, które oni niosą i po prostu, zawstydzają Polskę po raz kolejny na cały świat, Polacy. Właśnie, że kiedyś Lech Kaczyński proponował dumną decyzję, żeby zjednoczyć Europejczyków, stworzyć jakieś wojska europejskie, żeby przeciwstawić nawale ekonomiczne, tam reszta wojskowym, wojnom hybrydowym. Ale w tamte czasy, jeszcze do Schrödera, jeszcze były takie nastroje niemieckie, który teraz wyrażają się w tym, że podrżnają gardle niestety Polakom, którzy są we wschodnich i nie tylko w Niemczech, przez, jako zmanipulowanych Syryjczyków. Do napadu doszło w ubiegły wtorek w Görlitz, niedaleko centrum handlowego przy granicy ze Zgorzelcem, gdzie ofiara napadu oddaje krew w prywatnym centrum krwiodawstwa. Dopiero teraz niemiecka policja zdradza więcej szczegółów tego zajścia. Sprawcy to 21-letni i 18-letni syryjscy imigranci. Jeden z nich też został ranny. Ponad 50-tysięczne Görlitz prowadzi politykę otwartych drzwi wobec obcokrajowców. W zeszłym roku granice Niemiec przekroczyło ponad 1 000 000 imigrantów. To bardzo naród древній по Старому Тестаменту, до якого, як до часу Грааля, прагнули німці, але зараз то той народ, який через цю маніпуляцію, бо там є війна. Там є Асад російський і є ІСІС. І малюткі сили продемократичні, які вальшують чи ЗСУ. І німці, німецькі політиці, не тільки через цей випадок в східних німцях, роблять таку політику, щоб не ренкома німецькими темпіть поляків і випердалять з німець, щоб там були тільки ті, хто ж завдячаємо тим німцям за те, що вони са там обецні. А за тамті літа, там, де турки мовим, що вони відбудували, і югославіні мовим, що вони відбудували німці, відбудували по війні німці, і за то вони вправі мати там зорганізовані мафії, пристемчі, решта, але не чихютка там сідзон там чи мафії, і пінензи випомповують там, може, з опцих, щоб їх вогулі стонт не випіпшили з німець. Для чого армія американська, а не європейська? Бо американчикам можна уфач, а європейчикам ні, бо вони сон
przez siły prawe, nie tylko przez takich Steinbachów, przedstawicieli i we Francji, reszta również, a przez inne środowiska, które my jeszcze nie znamy, które są tylko zakonserwowane. Oni działają na rzecz Rosji, tej Rosji, która trzyma swoich obywateli, normalnych Rosjan, w biedactwie, niewolnictwie, reszta, a pieniądze i resursy, które należą tym Rosjanom, oni wpompowują, żeby przez ceny na ropę, naftę i gaz wypompowywać z bogatych krajów, takich nie z amerykańskich, bo Amerykanie mogą dać w pierdziel, a z takich półpedalskich, półpierdolniętych, pół sektanckich krajów jako europejskie. I Polska to przeszkadza tym swoim stanowiskiem. Ale przecież Polacy, gdzie Niemcy weźmą pieniędzy dla Rosji na ten gaz i na koleżanstwo, na kooperatyw Jeziorko? Też z takich krajów jak Polska, Węgry, Czechy, Szmechy i reszta. Ale Polska teraz ma inne stanowisko. I takie obciachy, takie smrudzale, które jako brauny dzieją, że nie dają w Polsce, żeby powstała jedna spójna, zjednoczona prawica, no na przykład PiS, który już powstał, który są no, ofiarna partia. Nie tacy, którzy tam jako grzyby na 1-2 dnia, tylko zasmrudzić polityczną arenę, jako tam różne tam gertychy, szmertychy i zapierdolić jeszcze gdzieś, a jak to jeszcze wystarcza tego chorego mózgu, to i nadal zasmrudzać i za to łapuły przez Rosję otrzymywać. Tobto oni, Niemcy, nie tylko Niemcy, oszone tam, szmone, wypompowują miliardy z... Ну, не тільки через гіпермаркети польські, через банкові структури, решта. Ну, просто через економіки польську. Випомповують там мільярди, а потім плацом чи мільярди росіянам за газ, який дрожеє. Росіяни помпують чи пінензи не в своїх людей, щоб вони, ну, не то, що багато жили, ну, принаймні жили хоч як-то нормально, не як свині, не як барані. Впомповую в мілітарки і напада на такі краї, які можуть оказати, які са для Польщі стратегічні, так і як Україна, і які зараз можуть вальчити, а до того не могли. До тих пор, допоки не почалася війна. І як можна уфати європейським структурам, ну, опроч тих, які в колеженстві з Польщею, але вони не будуть віддавати кров, як ці смрудзалі мовимо, що американці не будуть віддавати кров. Але він сам, курва, стоїть, паскуда та, про кремлівська. І мовив, що я там, що в нежу радянському не подам ренки, американчикам ренки не подам, нех ідом мільйони, там полмільйона, там 2-3 мільйони там безробітних в Польщі. Я перджелі, і сам он стоїть з тим плакачиком засраним, і так і бздете мові. Ну то виявляється просто ідіотизм, з яким ніхто не хоче навіть, ну не то, що вальше, але той ідіотизм розпрошення ще, як хвороба. І не дай допустить Бог, як в Україні та хвороба розпрошенила ще на землі Донбаса, на землі Криму, там же ці паскуди українці, всі. Президенти, опроч єдного, Леха Качинського, проукраїнського, найбільше проукраїнського польського президента і Україна рівніш, ніж всі українські президенти, які були, які жонділи, так, жонділи в Україні. Вони спшедали всі Крим, Донбас. За що? А, віддали єндрову бронь нуклеарну. За ніс. Ну просто, ну то пострадєцькі ідіоти. Так і самі містети, як в Польщі. Але з тим вальше піс, кукіс трошечки, через
ręka uściskania z Petru i reszta normalnych narodowców, normalnych kibic, normalnych Polaków, okopców. А решта не хочет вальчить. Коды, шмоды, ну, ведомо. И что робить с тем? С тем забрудзением нации, народовоши, народу польского. Попросту никто же боем еще то вымавить. Бо то кояжище с мумба-юмба, кояжище с ойнеровцами, с какими-то там еще с хорами, которые разом волали немецких нацистов, чтобы ганить антифа. Антифа наняла коммунистов, чтобы вальчить против тех фашистов. Зробили с Польски балаган, зварче идиотизму, отвращение уваги от нормальной виховавчей подготовки территориальной самообороны Польски и решта, и решта. Превручили то в идиотичном, ну, попросту, ну, маскотки, идиотичный цирк. Myśli pan, że nasza armia jest w stanie obronić kraju bez żadnego problemu? A czy pan sugeruje, że my Polacy nie możemy być na tyle silni, aby się obronić samemu ja nie i być pytam, suwerennym państwem? Ja nie pytam, czy możemy, tylko czy jesteśmy. Oczywiście, że tak. Zawsze od wieków broniliśmy się sami. Proszę pana, w Polsce mamy 2 miliony bezrobotnych, z czego około miliona nadaje się noszenia broni. Świetnie, ale nie są przeszkoleni. A uważa pan, że kogo pan się boi? Kogo, ale z czyjej strony, ja pana pytam, mamy zagrożenie? Nie mam pojęcia. Kogo mamy się bać? Rosji? Rosja ma 800 tysięcy żołnierzy, a my mamy 2 miliony bezrobotnych, z czego milion daje się duszenia broni, przy pana. Czy panu wierzy, że Amerykanie by palcem kiwnęli, gdyby coś się zdarzyło? Ja panu daję słowo honoru, że Amerykanie nawet palcem by nie kiwnęli. I po prostu nie chcę tutaj wojsk ani sowieckich, ani amerykańskich, ani chińskich. Chcę, aby Polska była wolnym krajem. Tyle. Dobrze. Mam takie prawo, myślę. Jasne. Mam nadzieję. Dziękuję. Przepraszam, czy ja mógłbym pana prywatnie zapytać? Tak, czy pan w ogóle był w wojsku? Ten samochód tu? Byłem. Za Sowietów i żadnemu sowieckiemu żołnierzowi nie podam ręki. Nie, proszę pana. Podobnie jak teraz. A czy pan pamięta numer jednostki swojej? Bo to nie jest już tajemnica. Nie pamiętam numeru. To znaczy, że pan był w wojsku. Proszę pana, a możemy w kilku jednostkach? Kilku jednostkach, no to dobrze, a numer pułku, albo dywizji. Był pan w wojsku, czy pan wiedział w nocy, w północ? Proszę pana, numer wojsko bawi. Dobra, nie byłem żołnierzem, może tak być. Teraz, proszę pana, pasuje panu, pasuje, jest pan zadowolony? Proszę pana, jest pan zadowolony? Wróć, jasieńku, z tej wojenki wróć. I wiecie co, Polacy, mnie się bardzo dziwi, nie to co ci idioci. Ну то они идиоти, але они, и раз таки мовим, то значит они личом на тих самих идиотов в Польсе, же они поднесом якийсь электорат с того. Барже ще диви, же як можно, девчина приходит и мовит, же я ниц не, ну я, не девчина, я ниц не мам против цыган. Po prostu u nich są w kulturze, są takie bogini Kalle, jeszcze są takie obyczaje, są, zostali się, no, rabować takie obyczaje. Przychodzi dziewczyna i mówi, że kurde, kolczyki zdjęli, kurde, wszyscy pieniędzy obrabowali, ja nie pamiętam nic, że ona gdzieś weszła i do niej podszedł jakiś tam, jakaś tam cyganka piękna, coś tam pogadać, ona mówi, że tak, coś, fieria, jakaś kurtuazja. No i tak, pod hipnozem porabowali i to dobrze jeszcze żyła, została się ta biedna dziewczyna. No i jej matka mówi, że ty jesteś idiotka, co ciebie zżalować? Она мне, ну так, ну что, курда, а тут входит отец и мови, за тиждень входит и мови, что, да, курда, идем мы, люб, запросим мы там на какие-то там веселя, еще что-то цыган танчить. А там девчина, как, цыгане, снова порабую. Ну, то розумієте, ну, тут, может, не такий приклад, але сенс такий, что знову запрошаем Związek Radziecki, który niby to obroni Polskę i przez co zapraszają? Przez to, co oni, ci paskudy obciachowe, mówią, że kiedy tutaj, jak i nasze ci z Donbasu, te debile, mówili, że jak tu będzie
natowskie wojsko, to Rosjanie zdenerwują się i zaczną na nas napadać. Во курди. Тобто, поляці, на кого нападаємо росіяни? Тобто, ну, не тільки росіяни, а ті паскуди кремлівські путиновці, служонці. На тих слабих духом, на тих ще ружних слабих, мілітарні слабих. Вони кедись мали научки, чи камухи напали на Фінляндію. І фіни на тиле здептали тих кремлевских россиян, не тих нормальных россиян из старой Руси Киевской, а тих путиновских, комуховских, тих жидов россиян, которые зобачили, что они за комух могут что-то такого своего шабаш, якось утворить и замест дечей там, замест тих звежонт накренчить на свои мессы. Нормальних людноши, тисячі і мільйони людноши, польські, українські і решта, щоб ті самі були такі ідіоти, всі, вони тільки панували і жонділи тим краєм, тільки їм президент Кеннеді кедись випердолив їх з тих, з Куби. І вони, з кубанці, зараз жлі і допіра, що з тамтих часів пошед упадок Зв'язку Радянського, то це президент Дубда мовив, що солідарність зачала упадок мура берлінського, то так, але жодна солідарність би не існувала, коли б в Польщі був такий голодомор, як у 1933-32 в Україні поляці. Попросту люди не то, що щось там причиставить кому, попросту винищали б через голодомор. Які там протести, там пірнуть страшно було поляці. Чи в когось. Тобто, поляці, на кого напада Росія, як хієна, як шур. На тих, які нібито жикомо своє. Українців не було, все було хорошо. Все одно не удержите, власть ви не удержите, це однозначно. Що це таке? Рот закрыла! Пошел! Захотела ДНР, хотела в России Хотели, мы ничего не хотели, а мы войны хотели, что ли? Ті, хто же кшичом, ну не треба на нас нападать, нападні на сонщада. О, і втеди Росія зачина того сонщада, причиставить, щоб на того сонщада, який мови нападає на того сонщада, щоб зачалася жеч, і потім тих двох сонщадов зм'яжджить. Так як мовив Сікорський, що окопці питали пана Сікорського, жонду лондинського, а що з тими оповцями, що з тими українцями? А пан Сікорський мовив, що ну як це? Отдаме їх Сталіну. А зато он нам щось да. Ну і це дав, ні Львова, ні Мова, ні того, але сам заходні терени з дуже файною інфраструктурою. І тисячі жовніжі, але це не значить, що то Красної армії, ну то армія червона була, так. Але що звикли обивателі, теж звольняли польським. Теж не треба о тим запомінати. Уповці і оковці з ними не вальчили, а припущали фронт, а потім вальчили з комухами. Ну, єдне з самих здань ідіотичних, коли ці хори, любто алкоголіки, ну попросту, ну, паскудний народ. Мові же, вони, ми, вони, чи ми, хто, поляці, самі себе обронім, як за давніх лет, як цілий час бронили. То цілий час що? 20 літа було? 20 рок був цілий час? Чи були цілий час розбори. Це он, ну курди, як з тим вальчить поляці? Попросту забірач, отбірач.
у такого псевдополяка, у такого псевдонароду польського, не обивательство, а можливість голосування. І якісь там, щось там теж, щоб він був на пул обиватель. Як то робимо Литвіні, Литва, Лотва, і дуже файно то ще їм іджі. У нас не робимо то, бо то у нас юдомафія зажжен за Україном. Наразі того не робимо, допоки не прийдемо нормально не дуполізи Бальцеровичу, а нормальні політиці українці, про польські решта, бо то глобальне, якщо ти про польське, то ти і про українське, якщо ти і на оброд. Бо ми не пачимо тільки зі шклянки, де щедзом пайонки і грижом єден другого. Ми пачимо геополітичні і глобальні поляці. Тобто, іними слови, поляці не повинні таці паскуди, бо то демократія і надаль паскудить джемі польському, але вони не можуть мати право ходити і голосувати на виборах. Розумієте? Бо вони голосують і виберуть завжди розбір польський. Люб через своєм глупоте ідіотичним, люб через замовлення кремлівське. БТРи пытались свалить. Ви що, охуєли совсем? Давай разрушай! І край, который леже, стоя, щеджі, в стрефе можливої війни, не може бути такий самий демократичний, як така сама демократія педальська в Холландії і люб'єше дзесь. То są bardziej rygorystyczne, demokratyczne, propolskie prawa powinny istnieć przeciw piątej kolumny. Wróć u całuj jak za dawnych lat, dam cię za to róże najpiękniejszy kwiat. Najpiękniejszy kwiat, wróć u całuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.